9:00 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений на фронті. Неподалік Новомихайлівки. В нього поцілив ворожий снайпер. Бійця шпиталювали. Обстріляли бойовики і позиції армійців неподалік селища Луганське. Усього напередодні 4 порушення режиму тиші. Вибухотехніки при фронтовій зоні продовжують розмінування. За попередню добу на знищення передали 65 боєприпасів. Всього за минулий тиждень від мін сапери звільнили 34 гектари, знешкодили майже 900 вибухонебезпечних предметів. В Україні за добу понад 2000 нових інфікувань ковідом. Медики ушпиталили 1000 хворих, померло 47 людей. Найвищі показники поширення коронавірусу на Прикарпатті, Житомирщині, Дніпропетровщині та в столиці. Протиковідну вакцинацію українців МОЗ планує розпочати наступного тижня. Саме тоді в країну має надійти 117 тисяч доз сироватки. Десь 15 лютого почнеться вакцинація першими дозами вакцини, які надійдуть в Україну за системою COVAX. Це буде вакцина Pfizer. Сподіваюся, що 15-го перші наші лікарі, медичні сестри, санітарки, які будуть працювати на мобільних бригадах з вакцинації, і той медичний персонал, який працює в інфекційних лікарнях з хворими на ковід, отримують вже перші дози вакцини. За кількістю активних випадків коронавірусу Україна на 10-му місці в Європі. Світові лідери за цим показником – США, Франція та Великобританія. Загалом від початку пандемії на планеті інфікувалися уже понад 106 мільйонів людей, померли майже 2 мільйони 300 тисяч, близько 79 мільйонів подолали цю недугу. Експерти ВООЗ в Ухані знайшли важливі ключі щодо витоків коронавірусу. Їх виявили на ринку, де продавали дичину та морепродукти. Фахівці також встановили, ще до офіційних повідомлень про COVID-19 у лікарні надходили хворі зі схожими симптомами. Тепер науковці хочуть дізнатися, скільки було таких інфікованих і коли саме почалося зараження. Україна сьогодні у вирі негоди. На півночі і в центрі сніжитиме, а південь заливатиме дощами. Через рясний снігопад у міжнародному аеропорту Львова відклали низку рейсів. На Закарпатті прогнозують паводки і підтоплення низин. Рівень води у Тисі і Латориці може піднятися більше як на метр. Про ситуацію в регіонах далі. Закарпаття заливає вже 3 дні. У воді поля, городи, вулиці. А в Мукачеві зливи підтопили кладовище. І далі буде гірше. Синоптики кажуть, литиме ще кілька днів. Це призведе до формування паводкової хвилі на річках. Висока досить така ймовірність, що вода дуже близько підійде до автодороги Мукачев-Київ-Чоп, траси Київ-Чоп. І якщо на Закарпатті дощі, то в сусідній Львівщині почався снігопад і доволі сильний. Сніжитиме ще мінімум добу, хоча Львовом уже важко проїхати. Піском, ну я бачу, якби воно нічого не дає, тому що відповідно сніг далі падає і ефекту нуль. Дороги не почищені, слизька дуже і на задніх приводах взагалі у машини, хто їде, то їх там аж закидує. Слизько, дуже слизько. На трасах за містом ситуація ще гірша, хоча спецтехніка працює. При мінусовій температурі в горах Карпатах падає дощ, ви розумієте, він не вспіває просто навіть впасти, він замерзає прямо на машинах, на дорогах. А тут, на Прикарпатті, шляховики вже другу добу працюють у посиленому режимі. Усі дороги в області проїзні, але під колесами снігова каша. Їхати складно, тож аварій по всій області багато. Бути вкрай уважними, а ще краще взагалі не сідати за кермо. Це вже порада рятувальників, бо від сьогодні саме в Україні зійдуться одразу кілька циклонів. Погода буде непередбачуваною. Десь зливи та відлига, десь снігопади та лютий мороз. У багатьох областях штормове попередження, зокрема й у Києві. Богдан Вербицький, Христина Гашенко, Мар'яна Мартин та Жанна Дучак. Телеканал «Інтер». У Чернівцях поліція встановлює обставини та причини вибуху у торговельному центрі, який стався напередодні. В одному з приміщень будівлі потужна хвиля вибила шибки і пошкодила стіни. Докладніше про цей інцидент у сюжеті Івана Сірецького. Інцидент стався в підсобному приміщенні кухні-кафе на 3-му поверсі. Була 8-ма ранку, тож заклад ще не розпочав роботу.
Постраждалих не було, тому що другий та третій поверх Майдану відкривається в 9:50 ранку. Людей не було, тобто жертв в нас немає. Пошкоджені стіни, стеля. Вхід на поверх, де стався вибух, перекрили. Адміністрація торгового центру коментувати ситуацію відмовляється. Шановні, немає офіційної версії, ми нічого не даємо коментарі. Журналістів на місце події теж не пускають, мовляв, заважатимуть роботі вибухотехніків. Ви не можете, закрита зона. Хоч, щоб вам стеля на голову впала. Водночас магазини та заклади на нижніх поверхах працюють наповну. Відвідувачі торгового центру, попри вибух, жодної небезпеки для себе не вбачають. Якби була якась реально серйозна небезпека, то людей би не пускали, я думаю, все перевірили. В магазин треба ходити, тому коли не знаєш, ти просто заходиш, щось покупаєш, щось купувати треба, щось поїсти, так? І все, а от то не чув. На місці події кілька годин працювала слідча оперативна група, однак причину вибуху ще не встановили. Попередньо можна відкинути підпал та будь-які газові взриви газових установок поки що відпадають. Зараз працюють вибухотехніки, буде проведена експертиза, вже після якої буде надана повна інформація, що призвело до вибуху. А в соцмережах користувачі пишуть, що рвонути могло через несправний бойлер у закладі харчування. Анастасія Старовойт, Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Дві валізи з ліками компанії Pfizer вартістю 2 мільйони гривень виявили в іноземця у Борисполі. Як повідомили у прес-службі Київської митниці, медпрепарати намагався вивезти громадянин Кувейту. Загалом у нього вилучили понад 150 тисяч пігулок у блістерах. За даними правоохоронців, конфісковані ліки мають наркотичний ефект. Західну Європу замило. В Німеччині подекуди випало близько 30 сантиметрів снігу. Швидкість вітру сягала 80 кілометрів за годину. Через негоду зупинили залізничне сполучення між Берліном та іншими містами. Деякі автостради закрили через ожеледицю і численні аварії. У них постраждало 9 людей. Захорделило і в Британії та Бельгії, а в Нідерландах через снігопад зупинили потяги і скасували низку авіарейсів. Це природа, що тут скажеш? Звісно, зима у місті зазвичай не така сувора. У горах набагато гірше. Та для вас це трохи незвично. Пальці геть оніміли. Тож підемо додому. Коротка вийшла прогулянка. Париж готується до повені. Сена розлилася і затопила прибережну зону. Під водою опинилися низовинні райони, зокрема сквер Вергалан. Через рясні дощі у Франції рівень річки вже піднявся до 4,5 метрів і далі зростає. Тож місцеві жителі з острахом придивляються, куди вода сягає знаменитій статуї Зуава, що під мостом Альма. З давніх часів для парижан це народний індикатор водопілля. Щонайменше 14 загиблих і 140 зниклих безвісти. У Гімалаях на півночі Індії зійшов льодовик і зніс греблю. Долиною промчала лавина з води, бруду і гірських порід і пошкодила частину місцевої гідроелектростанції. Людей евакуювали, у штаті оголосили про загрозу повеней. Я дивився в усі біч, вниз і вгору, нічого не було видно, тільки чути гуркіт. А за кілька хвилин, наче сцена з фільму. Я такого ніколи не бачив. 50 чи 100 людей бігли, намагаючись урятуватись, але марно, їх усіх знесла вода. Це просто жах. Допомогти рідному району позбутися репутації найгіршого місця в Києві взялася група молодих ентузіастів, які народилися і виросли на Борщагівці. Що з того вийшло, розкаже Ольга Клюєва. Вранці вихідного дня жителів спального району розбудив незвичний гул. Це учасники руху «Борщагівка – то є Європа» вирізали ополонки на озері Віра. Восени активісти провели біля водойми генеральне прибирання і запустили мальків. Ми вселили сюди 1000 екземплярів товстолоба, 200 кілограмів щук і 100 кілограмів корупа. Це озеро чи не єдина принада одного з найзанедбаніших районів Києва. Ще за радянських часів старенькі борщагівські двори на околиці міста славилися високим рівнем криміналу та наркоманії. І відтоді мало що змінилося. Сама територія, вона настільки не пристосована для життя. От по-перше. Візьміть будь-яку тут спортивну площадку. Це, ну, після війни смітять прямо під ноги собі. Активісти нової борщагівської спільноти взяли за мету зруйнувати стереотип про найгірший район міста. Головний недолік – це байдужість людей і
люди просто, ну, у них зона комфорту залишається за дверима їхньої квартири. Треба її розширювати. Лише за півроку група колишніх однокласників на голому ентузіазмі власноруч відремонтувала турнік, зарибила озеро, посадила дерева та квіти і майже ліквідувала стихійне звалище. Ми робимо спортивний майданчик на місці звалища. Ми потрошку боремося з МАФом, там з МАФом і з перемінним успіхом. Люди насправді втягуються і, ну, до якихось справ долучаються нові люди. До ініціатив молоді почали долучатися і місцеві мешканці. У мене є бажання робити щось краще, робити, прибирати, робити якісь добрі справи, вкладати хоча б якісь гроші маленькі, але ми вкладаємо щось добре і корисне для нашого району. Оця ініціатива, це ж громадянська ініціатива, так? Вона, я її підтримую. Особлива гордість спільноти – щомісячний забіг «Борщага Ран». Так молодь пропагує здоровий спосіб життя, якого тут відчутно бракує. Нам дуже прикро, що Борщагівку незаслужено вважають районом, найгіршим районом в Києві. Насправді тут живе багато дуже інтелігентних, розумних, активних, спортивних людей. Ну, наприклад, як ми. Волонтери закликають сусідів марно не чекати допомоги місцевої влади, а упоряджувати рідний район власними силами гуртом. Ольга Клюєва, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Усе за дякую. У Мукачеві відкрився магазин, в якому кожен нужденний може взяти речі для себе чи дітей або ж обміняти. А віддати їх може кожен охочий. Крамниця працює лише кілька днів, але вже зажила слави серед містян. Цей магазин у Мукачеві відкрився кілька днів тому. І завжди тут черга. Працює крамниця лише до обіду, а замість грошей розплачується. Магазин «Все за дякую» – ідея волонтерки Світлани. Вона організувала в Мукачеві благодійний фонд. Каже, так дізналася про тисячі знедолених і багатодітні сім'ї, а ще про людей, які готові ділитися. Дедалі більше тих, хто хоче передати, і дедалі більше ставало тих, хто потребує, і ми просто фізично не встигали. Тому ми попросили в мерії це приміщення. Товар оновлюють щодня, речі віддають люди з усього Закарпаття. Принесла речі, іграшки від малого свого, від сина. Та мені подобається, бо нема куди їх дівати, а так добре діло зробили. Одяг для дорослих і дітей, іграшки, різноманітні речі приймають і роздають троє волонтерів. Одна з них – Єва Лукеча. До обіду працює в магазині, а в другій половині дня – майстром манікюру. Це моя мрія була бути волонтером, так, щоб допомагати людям. Тому що я сама, як багатодітна мама, проживала в інтернаті, і типу, мені також допомагали, то я хотіла теж ту свою ініціативу типу, проявити. У магазині діють і свої правила. Отоваритися можна лише раз на місяць, щонайбільше на 5 кілограмів. І для цього треба показати документи. Щоб я могла бути уверена в тому, що вона лише раз в місяць зможе прийти. Наприклад, щоб нас не обдурювали. Ініціативи нового магазину відвідувачі підтримують. Це дуже прекрасно, дуже прекрасно. Якщо б треба було, ми теж будемо приносити сюди і речі, і те, що нам не потрібно, бо я сама мама 5 дітей, я знаю, що це таке. Речі для новонароджених волонтери віддають також у міський пологовий, а меблі – в будинки-інтернати. Тут у нас одяг, що може брати на одну людину по документах. Тут у нас знаходяться два бокси, які ми на інтернат, на обмін. Допустимо, принесли хороші речі маленькі дітям, можуть взяти більшого розміру. За два дні роботи волонтери роздали понад пів тонни речей. Щоправда, отримали лише 60 кілограмів. А тому активніше просять долучатися всіх небайдужих. Анастасія Старовойть, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. ЄС розгляне санкції проти Росії через порушення прав людини. Про це в своєму блозі повідомив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Напередодні він відвідав Москву, і в центрі уваги були питання щодо затримання опозиціонера Олексія Навального і жорстокі розгони його прихильників. За підсумком цього візиту Борель констатував, Кремль не зацікавлений у поліпшенні відносин із Євросоюзом. Канада виділить майже 2 мільйони американських доларів на підтримку білоруської опозиції. Гроші спрямують організаціям, які працюють над просуванням демократії в країні, а також незалежним ЗМІ. Напередодні офіційний Мінськ зажадав екстрадиції білорусів, затриманих під час мітингів у Росії. Їх звинувачують в організації масових заворушень під час серпневих президентських виборів у Білорусі. Окрім того, МВС країни направило запит до Польщі. Від Варшави вимагають видати засновників опозиційного видання «Нєхта».
У Лондоні виставили на продаж найвужчий будинок у світі. Зовні, здається, ніби жити в ньому неможливо, але насправді ця унікальна оселя – мрія багатьох. Стартова ціна – понад мільйон доларів. Про історію незвичайного помешкання – Катерина Єлісєєва. 1 метр 60 сантиметрів. Ось така ширина цього житлового будинку. Це навіть менше, ніж вагон лондонського метро. Однак варто лише зайти всередину, і враження змінюється. Будинок здається не лише просторим, а й дуже затишним. Тут 3 поверхи, 4 спальні і 2 ванні кімнати. Загальна площа 96 квадратів. Я переїхала з квартири буквально за рогом, бо хотіла мати невеличкий сад. Це моя мрія, кілька кімнат, жодних сусідів. Почуваєшся, наче Аліса в країні чудес. Щойно переступаєш поріг, бачиш, що приміщення оманливо велике. Такий шарм помешкання мало не завжди. За минулого власника сантехніка була старою, кімнати захаращеними, а меблі, здавалось, підібрані на швидкоруч. І тут за будинок взялися архітектори однієї з іменитих лондонських фірм. Візуально розширити дім була їхня основна мета. Треба максимально ефективно використовувати кожен куточок і сантиметр площі. Ми поділили кімнати, зробили похилий дах із вікнами. Так оселя наповнилася природнім світлом, а в центрі стало просторіше. Тепер будинок продають за понад мільйон доларів. Це майже удвічі вище за середню вартість квартири в британській столиці. Ріелтор каже, покупців зараз небагато через пандемію, карантин і Брекзит. Але знижувати ціну поки що не планують. Коли маєш справу з унікальним товаром, ціна має відображати цю неповторність. Новий власник, напевно, відповідатиме цьому будинку, сподіваються продавці. Адже коли віддаєш мільйон доларів, точно знаєш, за що саме. Це частинка лондонської магії. Розкіш, краса, тому покупцем, ймовірно, буде людина творча, навіть богемна. Можливо, молода пара або самотня людина, яка бачить красу в простих речах. Чоловічий капелюх – маленька деталь, що нагадує про історію будинку. Колись тут була майстерня головних уборів. Поряд – клініка, салон краси і кафе. За кілька вулиць – набережна Темзи. За останні 10 років у маєтку змінилося кілька власників. Хтось переїхав за кордон, хтось в інше місто. Але кожен залишив у дизайні інтер'єру частинку своєї особистості. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.